Самі собі господарі у Дніпрі понад 1000 будинків перейдуть на індивідуальне опалення. Таке рішення ухвалили на останній сесії міськради. Посадовці кажуть, котельні, що опалюють ці будинки, морально та фізично зношені, та ще й дніпряни не сплачують за послуги. Тому щорічно міська влада змушена гасити борги теплопостачального підприємства за спожитий газ. Сума заборгованості вже перевищила 1 мільярд. У міськраді ж сподіваються, перехід на індивідуальне опалення зменшить дотації з бюджету, а от заощаджені кошти спрямують на енергоефективні заходи. Які будинки у списку та скільки триватиме перехідний період, розкаже наша Лада Донець. Пані Поліна разом з сином Володимиром живе у двоповерхівці на Гагаріна 111. Взимку, каже жінка, вся її пенсія йде на оплату платіжок за опалення трикімнатної квартири. Стіль 817. Так ми перевести на індивідуальне отоплення. А от 4,5. Цей будинок іще понад 1000 одно, двоє, триповерхових будівель у Дніпрі незабаром переведуть на індивідуальне опалення. Це дозволить споживачам самим обирати температурний режим і заощаджувати на комунальних платежах в зимовий період. Бо зараз за тепло мешканці цих будинків сплачують у рази більше, аніж городяни у багатоповерхівках. Многоэтажные дома платять порядка там 30-37 гривень в зависимості від дома. А одна-двохтрьохетажні дома платять порядка 100-110 гривень за один квадратний метр. На індивідуальне опалення переведуть і 52 будинки, які опалюють внутрішньобудинкові котельні. Вони досягли граничного строку експлуатації, потребують капітального ремонту. Але їх перебудова потребує великих затрат. Натомість комунальники і так мають борги. Споживачі не розраховуються за послугу, а вони в свою чергу завинили Нафтогазу. Морально вони устарівші котельні, сіті теж морально, фізично устарівші і зношені. Це несет за собой теплопотери, наращивается большая задолженность. Город будет вынужден платить дотации. Порядка 1 мільярд задолженности населения за поставляемое тепло. У міськраді зазначають, усі мешканці отримують дозвільні документи та проєкт на індивідуальне опалення. Тим, хто не має боргів за тепло, дадуть ще й компенсацію з міського бюджету. Боржники ж робитимуться власним коштом, але в них ще є час. Дедлайн погашення заборгованості – 15 листопада. Розраховує на підтримку міста і пані Наталя. Ну, у нас довги будуть до ноября. Ми якось так розподіляємо, щоб з цього вискочити, щоб в следующому отопительному сезону. Втілити задумане міська влада планує за 1-2 роки. Вже зараз мешканці можуть звертатись до департаменту житлового господарства. Там створили спеціальний відділ, де кожному розкажуть, як правильно перейти на автономне опалення. Лада Донець, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».